Проблеми у Ніколя Саркозі почалися ще під час його президентства. Саркозі підозрювали у фінансових махінаціях під час виборчої кампанії 2007 року, а пізніше і кампанії 2012. За французькими законами, політики і партії можуть витрачати на передвиборчі кампанії лише певні суми, аби забезпечити рівні умови у політичній конкуренції. Слідчі ж запідозрили, що Саркозі витратив на свої президентські кампанії значно більше, ніж дозволено. Крім того, він нібито отримав незаконні пожертви від співвласниці бренду L'Oréal, мільярдерши Ліліан Бетанкур. Більше того, мільйони доларів готівкою на вибори йому нібито дав лівійський диктатор Муаммар Каддафі. Подекують, саме щоб не повертати Каддафі гроші, Саркозі став ініціатором військової операції проти Лівії у 2011 році. Але то так, більше конспірологія. Словом, справи про гроші Бетанкур та Каддафі не мали значного прогресу. Однак сам Саркозі дав привід для нового розслідування, через яке він зараз і знаходиться на лаві підсудних. Ще коли Ніколя Саркозі був президентом, він нібито намагався вплинути на хід розслідувань щодо фінансування його передвиборчої кампанії, про які я згадував. Тоді ж він запропонував судді Жильберу Азеберу підвищення і тепле місце у князівстві Монако в обмін на інформацію про хід слідства. Це стало відомо завдяки записам телефонних розмов Саркозі з його адвокатом Тієрі Ерцогом. Тепер він теж під слідством разом із Саркозі. Відтак колишньому президенту закидають обвинувачення в корупції, зловживанні владою та спробі підкупу судді. Йому загрожує до 10 років в'язниці і багатомільйонний штраф. Вже за кілька тижнів ми почуємо вирок. Зрозуміло, що сам Ніколя Саркозі всі звинувачення відкидає. Він називає процес полюванням на відьом, і що це помста суддів за його колишню критику і намагання обмежити їхні повноваження. Варто зазначити, що Саркозі не перший екс-президент Франції, якого судять. Однак він перший, який знаходиться на лаві підсудних. Попередник Саркозі Жак Ширак був визнаний винним у тому, що колись на посаді мера Парижа влаштовував своїх друзів на фіктивні посади. Однак через стан здоров'я у судових засіданнях він участі не брав і був засуджений на 2 роки умовно. Процес над Ніколя Саркозі підтверджує один із головних принципів демократичного суспільства – перед законом всі рівні. І хоча чим впливовіша та заможніша людина, тим важче її притягнути до відповідальності, однак це можливо. Наприклад, у 2014 році колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю Егуда Ольмерта засудили до 6 років в'язниці. Суд визнав його винним у корупції, коли той займав пост мера Єрусалиму. А у 2016 році у Південній Кореї корупційний скандал привів до імпічменту діючої президентки Пак Кын Хе. Її близька подруга від її імені вимагала великі хабарі у крупних компаній в обмін на покровительство президентки. У 2018-му Пак Кын Хе засудили на 25 років та майже 18 мільйонів доларів штрафу за корупцію, зловживання владою, розтрату державних коштів, передачу секретної інформації та втручання у вибори 2016 року. В Україні суди над топ-чиновниками поки важко уявити, однак і вони можливі. Скажімо, за державну зраду заочно засудили втікача Віктора Януковича. Або, наприклад, шукають докази провини Петра Порошенка. Ну а на противагу цьому у Росії Держдума ухвалює закони про довічну недоторканність Путіна, які б злочини він не скоїв. Справедливість? Ні, не чули. Ото таке.